Центральний ринок. Ворота зачинені. Охорона пояснює, понеділок – неробочий день, навіть для продажу продовольчих товарів. А ось на Третій Слобідській деякі торгові точки відкриті. Переважно продають харчі. Через дорогу діє квітковий ряд. Тут усі торгові місця працюють. Продавці говорять, про заборону торгівлі непродовольчими товарами в червоній карантинній зоні не чули. Нам, вроді, ніхто нічого не забороняв поки. Квітам можна? Так. Да. Ну що вам розповісти? Людей нету, торгівлі нету. Ну що вам розповісти? Людей нема, торгівлі нема, оренду нам не відміняють, а в багатьох сім'ї. Нема за що годувати. Поки не приїдуть і не скажуть закривайтесь, будемо стояти. На ринку «Україна», що на 6-й Слобідській, відчинені деякі торгові контейнери. Продають товари медичного застосування, пресу та непродовольчий дріб'язок. Ми соблюдаємо це, в масках ходимо, все закрито, все діляється. Чому ми антисептики є, чому ми повинні сидіти вдома? На ринку «Колос» працює декілька точок з одягом. Продавці іграшок говорять, що здійснюють облік товару. Ми хочемо працювати. Про це говорили вчора заступнику губернатора. Або нехай всіх зачиняють і оренду знімуть. Приходьте завтра. Завтра всі вийдуть, будуть торгувати. Держпродспоживслужба в складі робочої групи перевіряє об'єкти на дотримання карантинних норм тільки тих, кому надали дозвіл на торгівлю. За два вихідні дні перевірили 450 таких об'єктів. Порушення зафіксовано на 12-х, стільки ж склали протоколів. Основними порушеннями є ігнорування правильного вдягання маски. Якщо ця маска є, то вона не закриває органи дихання. Це такі фіксувалися такі порушення, це основні. Дотримання на працюючих об'єктах, таких як продовольчі магазини, режими вологового прибування та дезінфекції, відсутність контролю за температурним скринінгом. Поки Миколаїв в червоній зоні, торгівля непродовольчими товарами заборонена, говорить заступник міського голови Віталій Луков. Ми повинні індивідуально підходити до будь-якого заходу. Якщо магазин працює назовні, він не всередині ринку, і діяльність цього магазину не створює додаткового навантаження або додаткового скупчення людей, можна завжди знайти спільну мову між підприємцями і правоохоронними органами. Якщо кожен думає тільки про себе, то правоохоронні органи не те, що мають право, вони зобов'язані забезпечити правопорядок і будуть діяти досить жорстко. Ольга Руда, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.